Доброго дня, з вами Техфармінг. Сьогодні ми знаходимося в Київській області і у нас таке цікаве переобладнання. Ось, пройшлий рік одна компанія встановила систему внесення з баком наперед на трактор Zetter, але вона не задовольнила клієнта. В цьому році ми зробили тут два продукти. У нас цей продукт КАС, у нас те, що буде вноситися, це ж не сухих добрив, і РКД. Бочка тут на 400 літрова, це саме більше, яка влазить в цю сівалку. Комплекс PVM контролюється через монітор Шахал. Педбой у нас тут насос. Секційний клапан Maven, де він викладає. Поки будуть без касу носити, то у нас такий от. Так, все це відбувається по включенні. Так, ось рампа на кас з манометром. І рампа на РКД. Так, виготовлені дві стійки, майданчик і от такі щити під винесені в бік, щоб все мірялося, все придумалося. Так, далі в нас тут ось форсунка Вільгер. До речі, ми тут зараз використовуємо такі фільтри сіточки з там до дозуючих шайб. Чиститься. Лазницю. Так, ось такий кронштейн під трубку сухих. Стояла заводська така пластина, по формі викреслили, продовжили її під шланочку. І минулий рік компанія та встановила кітом. Кітом Precision Planting, якось там присверлений, прикручений, ну, змайстрований, в принципі, йде непогано. Ну, так само. Сумки, сіточка ось така дрібніша проти шайби дізуючу. Ось така система дозування. Тут на сенсус. Тут заправку грав. Спаток проміжку. Красиво, аккуратно, справа, фільтром. Фільтром тонкої очистки. Рампа. Тут теж секційний мікротрек витратомір. І ось бочечка так закріплена. Аккуратненько. Ось наш монітор, тобто, ну, десь 100 літрів касу, 50 РКД в них буде, швидкість 8. Ось такий монітор, два продукти. Все налаштовується, виготовлений кабель. В принципі, все уніфіковано, тобто зараз можна купити Шакал, подай в майбутньому його розблокувати, купити проводки трохи і можна два продукти, в принципі, вносити. Датчик швидкості. Минулий рік ми цьому клієнту Керена переобладнали, так само переробили. Є, до речі, відео в нас на ютубі. Переробили червону зірка. Заводська система була механічна, поставили так само. PVM FarmScan, Шакал монітор. І, до речі, цей також трактор. Тут у нас тут два монітори Шакала. Це з концевік на навіски там стоїть. Ось, в принципі, така справа. Так, ну, всім миру, гарних врожаїв. Ставте лайки і все буде Україна.